Я маю серйозні сумніви з приводу того, що це буде справді суд, я буду досліджуватися докази і займатися відповідним рішенням. Але, ваша честь, високий суд, я хотів би звернутися особисто до одного із суддів судової колегії, ваша честь, до судді Лошевича. Я просив би судді Лошевича, ваша честь, взяти саме відповідь. Я поясню, що розслідування по сьогоднішній день проводиться, хоча там вже закінчилися 12-місячний строк до судового розслідування. Чи можливо це в Україні? Виявляється, можливо. Я розумію, що важливо, ви самі не звернули, ваша честь, на це увагу. Я просив би вас звернути на це увагу. Я пішла. Що ще можу розраховувати? Закон, що ви будете розраховувати? Суддя Лошевич заявив самою відповідь у даній справі, зважаючи на те, що він є учасником одного кримінального провадження, в якому його інтереси співпадають з інтересами захисників Федора та Вольченка. 2 вересня 12.30. Задля збереження своєї репутації заявлятиме відвід собі, і суд також буде перенесено. Тобто, вас ласка, сьогодні не затримують тут довше, ніж на годину. Будь ласка, дочекайтесь рішення ще й по Денису. Сьогодні в апеляційному суді міста Києва відбулося 2 судових засідання як по справі Поліщука, так і по справі Андрія Медведька. Закінчилася справа Медведька тим, що суддя Лишевич взяв самовідвід абсолютно з законних на то підстав. Він діє виключно в межах чинного законодавства. Більше того, ми, сторона захисту, в принципі, глибоко переконана в тому, що йому і не треба брати участь як поважному судді в цій брудній справі. Це перше. Друга справа Дениса Поліщука, вона відкладена на іншу дату та час, враховуючи відсутність матеріалів, які нібито не надійшли з Шевченківського районного суду міста Києва. От що я можу вам сказати за наслідками проведення 2 судових засідань. Відповідно, 2-3 вересня стане тими днями, я сподіваюся, чи сподівається захист, в які буде вирішено питання про необхідність їх звільнення. Ті документи, які вже в нас є, нам як адвокатам дають право говорити про те, що ні Медведько, ні Поліщук не вбивали Бузину. Все, дякую.